Банно-пральний комплекс для наших військових – це спільний проєкт Отинійської і Гвіздецької громад. Перші зібрали кошти, а другі встановили на вантажівку кунг та обладнали там душові і лазню. Очільники громад певні, що це не останній спільний проєкт. Я сьогодні хочу щиро подякувати всім директорам цих закладів, а саме закладів освіти, закладів дошкільної освіти, закладів медицини, апарату Отинійської селищної ради. Завдяки тому, що вони віддавали свої одноденні, дводенні, триденні, а дехто і чотириденні заробітки, ми придбали цей автомобіль. Було прийнято рішення підготовити банно такий прачний комплекс для наших захисників на сході. Отинійська громада, якій я хочу подякувати, придбали автомобіль, на який було встановлено кунг, і громада Гвістця своїми силами за благодійні кошти облаштувала цей банно-прачний комплекс. Начальник штабу 77-го батальйону територіальної оборони зазначив, що саме такі комплекси вкрай потрібні нашим військовим на передовій. Дякуємо всім людям громад за подарену машину. Зробили якісно, нормально. І хай всі наші бійці себе добре почувають на фронті. З ініціативою створення таких банно-пральних комплексів виступила обласна військова адміністрація. Коломийщина однією з перших відгукнулася на пропозицію. І ось результат, каже очільник району. Сьогодні дуже символічно, що ми якраз в рамках акції флешмобу підтримки Збройних сил України передаємо 70-й автомобіль, а також 71-й вже розпочинаємо 8-й десяток, які підуть для потреб Збройних сил України. Бачимо дуже гарно підготовлений автомобіль. Це все відбулося завдяки співпраці двох територіальних громад, їхніх підприємців, меценатів, благодійників. А ще у військовій адміністрації радять не просто купувати автівки для фронту, а дізнаватися у військові, які саме їм потрібні, бо щоразу запити із передової змінюються. Із Коломийщини Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».